8 вечора, була канонада. Розкажи, що стекло попало в окно. Слава Богу, наші спрацювали, я так розумію. Да, і правильно зробили. Їх ніхто сюди не звав. І хто сюди прийде з мечом, то від меча і ляже. Це ви просто тут, тут ви належали? Йдемо в пошуках тут. Аптеки і на дорозі знайшли. Буде трофей. Трофей. Героям слава. Як ви думаєте, що далі? Чекаємо по побіду. Я думаю, вона що за їх добивають, і вони тікають. Буде, все буде в Україні.